Наш магазин знаходиться в місті Долина, у центрі, на ринку. Цю з 8 години до 6 години вечора, кожен день, крім неділі, від 9 до 3 години. В нас в магазині є продукція, куряче м'ясо, свине м'ясо, теляче, індичі, субпродукти, а також різні ковбаси, вироби. Також в нас в магазині знаходиться гриль-піч, яка випікає різну продукцію. Це є рулети курячі, вони бувають із сиром і шпінатом. Також в нас є і свині вироби, є рулька запечена, шпондер печений. Також можна купити крила печені і курку по-галицьки. Наприклад, куряче м'ясо, різні частини курки. Також тут є індика в нас. Також можна купити в нас різні консерви, що зі свинини, що з індика, з яловичини. І різні є також паштет. І є в нас консерви каша горохова, гречана каша, дуже в нас популярна квасоля зі свининою. Різні також в нас є фарші. У літню пору в нас більший вибір є шашликів, але так як зимою люди менше ходять на природу, у нас можна взяти ковбаски на гриль, які є індичі, курячі і свині. Також свинина в нас є, теж різні частини свині. І субпродукти. У нас є великий вибір вареників і пельменів. Кожен день є свіжий товар. Ми ласкаво запрошуємо нашу галицьку свіжину і дуже раді вас бачити.